Зростання мінімалки, збільшення штрафів за порушення правил дорожнього руху. Наступний етап медреформи – розвиток системи електронних послуг. Такі зміни чекають на українців у новому році. Втім, про все по черзі. З 1 січня зріс прожитковий мінімум. Наразі він вже становить 2027 гривень. Ну а з 1 грудня складатиме 2189 гривень. Враховуючи те, що цей показник є базовим державним соціальним стандартом, на основі якого визначаються розміри соціальних гарантій, у 2020 році зростуть і суми державних допомог. Мінімальна зарплата, згідно з проектом держбюджету, також зросте. Вона збільшиться на 550 гривень і складатиме 4723 гривні. Тим часом міністр розвитку економіки України Тимофій Мілованов зазначив, що в 2020-му очікується середня зарплатня в 12,5 тисяч гривень. Вже у 2021-му трохи більше 14 тисяч, ну і в 2022-му році вона буде становити 16 тисяч гривень. Середня ж зарплата на кінець 2019 року складала 10 687 гривень. Тож, як то кажуть, поживемо – побачимо. А от пенсіонерам такі суми не світять. Пенсії трішечки підростуть у липні, менш ніж на 100 гривень, а з грудня додадуть ще 57 гривень. Тобто наприкінці року вона складатиме 1769 гривень. 2020 рік принесе чимало новацій і для тих, хто лише планує вийти на пенсію. З 1 січня 2020 року на призначення пенсії за віком після досягнення 60 років можуть претендувати лише ті, хто має стаж не менше 27 років. Від 1 січня 2020-го Україна переходить на ринкові ціни на газ. Крім того, з січня усі споживачі газу отримують окремі рахунки. Один за газ, другий за послугу з його доставки. Розділення платіжок відбувається для споживачів усієї країни. Вартість послуг доставки газу розраховується індивідуально для кожного клієнта. За прогнозами експертів, вартість газу на квартал для кінцевого споживача у середньому може становити близько 8 тисяч гривень за тисячу кубометрів. З 1 травня 2020-го зміниться формула й розрахунку субсидій не на користь споживачів. Раніше формула була такою – дохід одного члена родини розділити на два прожиткові мінімуми і помножити на 15%. У новій формулі замість 15% – 20%. Тож родинам, які користуються допомогою держави, доведеться платити за комуналку більше. Ну і з січня 2020-го українці отримуватимуть пільги на субсидії на оплату житлово-комунальних послуг лише у грошовій формі. Такий підхід – продовження курсу на монетизацію соцвиплат. Важливі зміни очікуються майже на всіх рівнях галузі охорони здоров'я. Програма медичних гарантій запрацює з 1 квітня 2020-го. Вона дає старт наступній хвилі трансформації у системі охорони здоров'я. Мова йде про можливість безкоштовно за направленням лікаря отримати спеціалізовані послуги лікарів. Відтепер Національна служба здоров'я України оплачуватиме усі види медичної допомоги – первинну, спеціалізовану, екстрену, паліативну, а також медичну реабілітацію. Із 2020 року буде розширюватися програма безкоштовних або з невеликою доплатою медикаментів за програмою «Доступні ліки». Одним з ключових напрямків роботи Міністерства охорони здоров'я України у наступному році стане запуск системи трансплантації. Певні зміни відбудуться і в освіті. Наступний навчальний рік стане роком математики в Україні. На цьому наголосила міністерка Ганна Новосад. З 2021 року тестування з математики стане обов'язковим в Україні, тому готуватися для цього варто вже зараз. Серед інших нововведень, у новому році, щоб здобути бюджетне місце у вищому навчальному закладі, потрібно буде набрати щонайменше 125 балів. Також вищі прийматимуть сертифікати ЗНО 4-річної давності. Ну і ще одне нововведення. Скасовують диплом державного зразка. Через різну якість освіти кожен університет видаватиме дипломи довільної форми. У 2020-му закінчується ера і аналогового ТВ. З 30 червня в Україні буде повністю відключено аналогове мовлення. Країна перейде на цифрове телебачення. Це мало б статися навіть з 1 січня, однак термін перенесли через відсутніх цифрових ліцензій у багатьох регіональних аналогових каналів. Аналогове мовлення продовжить лише ті мовники, які працюють на територіях, що межують з Росією, на півночі країни та в Херсонській області. Розвиток системи електронних послуг в Україні назвали одним з пріоритетів роботи Кабміну у 2020-му. З 1 січня в тестовому режимі має запрацювати проект «Е-малятко». Це можливість отримати 10 послуг держави, пов'язаних з народженням дитини, за однією електронною заявою одразу в пологовому будинку.
Ще одне нововведення нового року стосується автовласників. МВС планує підвищити штрафи за порушення правил дорожнього руху. Також у 2020 році посилять штрафи для нетверезих водіїв. З тих, хто сів за кермо на підпитку або відмовився проходити медогляд на визначення алкогольного сп'яніння, стягнути можуть від 17 до 32 тисяч гривень та позбавити прав на 3 роки. Ну а з 1 липня вступить у силу закон про кримінальну відповідальність за водіння в нетверезому стані. Ну і неприємна новина для власників так званих євроблях. Ті, хто віз автомобіль з порушенням митних правил, сплатять штраф від 85 до 170 тисяч гривень. Ну і під кінець року, з 10 листопада по 23 грудня, планують провести всеукраїнський перепис населення. Востаннє його проводили у 2021 році, тож вже зовсім скоро дізнаємось, скільки нас, українців.